Багато жінок з усього світу мріють бути схожими на зірок. Проте не всі можуть це собі дозволити. На цьому непогано заробляє сімейство Кардашянів. Вони співпрацюють з магазинами мас-маркету, рекламуючи дешевий одяг. Так, будь-яка жінка може бути одягнена як Кім Кардашян у сукні всього лише за 20 фунтів. Сама Кім на одному рекламному дописі в Інстаграм заробляє понад 750 тисяч доларів, а у прорекламованих нею магазинів продажі зростають до 90%. Проте британські депутати занепокоєні такою ситуацією. Надто низькі ціни на одяг змушують людей купувати все більше і більше речей, одягаючи їх 1-2 рази. Власники одного з рекламованих Кардашянами брендів запропонували покупцям сприймати їхні речі як одноразові. Доля такого одягу – сміттєві баки. Мовляв, дешево купили, не шкода й викинути. Захоронення залишків одягу у 2015 році обійшлося Британії в 36 мільярдів доларів. Вчені досі не розробили схему з утилізації використаного одягу. Це проблема не тільки Британії, а цілого світу. Швидка мода залахмітнює планету. Занепокоєні і захисники природи. Дешевий, хоч і стильний одяг відшивають зі штучних матеріалів. До прикладу, біла міні-сукня, у якій була одягнена одна з сестер Кайлі Дженнер на світлині, у своєму складі містить поліестер. Поліестер – це той самий пластик, який розкладається понад 200 років. На всіх етапах виробництва речей зі штучних волокон відбуваються викиди вуглекислого газу. А при пранні одягу пластмасові волокна зі стоком потрапляють в океан і негативно впливають на життя його мешканців. Частина забрудненої води потрапляє у харчові ланцюги. Мода не вартує землі, але те, як ми розробляємо, виробляємо та викидаємо одяг, негативно впливає на навколишнє середовище. Ми не знаємо, де і як утилізувати непотрібний одяг. Окрім того, що процес створення речей негативно впливає на екологічний стан та економіку, засновники брендів платять своїм працівникам зарплатню нижчу від мінімальної. В той час, як світові дизайнери продовжують відмовлятися від натурального хутра, Кім Кардашян прорекламувала джемпери від Боухоу, що були ним прикрашені. Окрім цього, Кім та магазин назвали хутро штучним, аби не викликати негативного інтересу громадськості. Коли преса розкрила обман, ні репутація Кардашянів, ні репутація магазину не постраждали. Купуючи одноразову привабливість, варто пам'ятати, що ми самі обираємо одяг, в якому ходимо, та навколишнє середовище, в якому живемо. Юлія Рибчинська, Громадське.